мене її немає, але я знайшла альтернативу. Отже, дослід «Лавова лампа у домашніх умовах». Для даного експерименту нам будуть потрібні рослинна олія, вода, в яку ми підфарбуємо харчовим барвником, та шипуча таблетка. Отже, наливаємо пів склянки олії, воду підфарбовуємо барвником та акуратно приливаємо до першого розчину. Олія і вода – це рідини, які не розчиняються одна в одній через різну густину. І кидаємо у нашу склянку шипучу таблетку. Таблетка починає розчинятись, піднімаючи бульбашки води і харчового барвника. Справжня лавова лампа.